У Черкаському національному відбулась зустріч з Оленою Сукмановою, першим заступником міністра юстиції. Чи варто будувати свою кар'єру на державній службі? Фактично, ми дуже часто говоримо, що влада повинна підтримувати контакт з населенням, вона повинна відчувати потреби населення, а студенти повинні бачити, чого від них будуть вимагати в майбутньому, які перспективи працевлаштування для них існують саме на державній службі. Адже не секрет, що наші студенти дуже часто зорієнтовані на роботу в приватних компаніях, хочуть бути адвокатами, нотаріусами, або реалізувати себе в іншій сфері, але саме в сфері приватній. Вона розповіла студентам-юристам про специфіку роботи у державній службі. Я можу сказати, що практично всі заступники міністра, які працюють зараз в Міністерстві юстиції, прийшли з приватного сектору. Також пані Олена поділилася своїм досвідом та дала декілька порад про те, як відкрити власну юридичну компанію. Мене навчила мій викладач, науковий керівник, що поки ти сама власноруч не прочитаєш норму, на якій базується твоя думка, нікому не довіряй. І це абсолютно святе правило. Зустріч відбулася у формі запитання і відповідь. Чи ідеї? Бажання працювати. Працездатність. Ця зустріч була дуже корисною для мене. Я дізналась багато нового і в майбутньому її корисні поради я буду використовувати. Це було класно. Олена Сухманова комунікувала з присутніми, проводила цікаві бесіди, вона задавала завдання, які були корисні і було цікаво її слухати. Над сюжетом працювали Анна Сережникова, Таїсія Матрос, Оксана Секретаренко та Вероніка Шуляк.